Сідлаймо залізні коні. В Ужгороді стартував мотопробіг за єдність України і Криму. Мета акції – показати спільність півострова із Заходом та Сходом України. Загалом пробіг триватиме 3 дні та проходитиме через кілька областей. Наступна зупинка після обласного центру – Мукачево. Згодом учасники акції попрямують до Франківщини. Остаточний пункт призначення – місто Чонгар, яке знаходиться на кордоні Херсонської області та тимчасово окупованого Криму. Кто захочет, едет до конца, до Чонгара, а так эстафетно будет передаваться по областям. То есть мы едем до Ивано-Франковска, там передаем эстафету Ивано-Франковским байкерам, Ивано-Франковские передают львовским байкерам. И так маршрут будет прокладываться ровно: Житомир, Киев, Полтава, Днепропетровск, Запорожье, Мелитополь, Чонгар. Ну, я не знаю, до Чонгара точно не поїду, не Рейндевайна Франківська, оскільки потрібно на роботу, але до Мукачева точно поїду. Ну, треба підтримати трохи рух за незалежну Україну, показати, що дійсно є якесь мотооб'єднання, що ми всі єдині і підтримуємо дійсно Крим, це ще швидкий час.